Вночі був доставлений бригадою швидкої допомоги в стані, в принципі, середньої важкості, да, з ознаками перелому склепіння черепа і верхньої щелепи. Так. Була надана ургентна нейрохірургічна допомога. Пацієнт свідомості, загрози для життя немає, ну, потребує певного терміну лікування. Дві невідомі особи в той час, коли наш потерпілий перебував в своєму автомобілі, розбили скло, проникли в автомобіль, де нанесли йому ряд як ногами, так і руками тілесних ушкоджень, після чого заволоділи як золотими виробами, мобільним телефоном, грошовими коштами та іншими речами. Відразу з місця події вони зникли. Були відразу організовано ряд оперативних і розшукових заходів, після чого дві особи, які вже на даний час встановлені, вони являються громадянами Грузії, були затримані в місті Рівному, після чого проведена поверхнева перевірка, їхній огляд, безпосередньо вилучені всі речові докази, якими вони заволоділи у потерпілого. На даний час особі затримані безпосередньо після вчинення тяжкого злочину, поміщені до ізолятора тимчасового тримання, прибули сюди декілька днів тому, на законних підставах тут перебувають. Питання щодо там законності перебування в нас немає, але ми ще розглядаємо питання щодо вказаних їхніх дій на предмет причетності до інших злочинів подібних, які мали місце на території як міста Рівне, так і нашого району. Вирішується питання на сьогоднішній день щодо оголошення їм підозри за вказаний вчинок. І буде обрана міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В автомобілі, точніше, він був не один, з ним перебувала ще одна мешканка Рівненської області. На даний час тривають слідчі дії, які, скажімо, дадуть висновок тим чи іншим діям, як тієї особи, так і потерпілих.